23 березня 2018 року о 14 годині 39 хвилин на телефон служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла за адресою Гонти 39А, міста Вінниця, в приватному підприємстві. Виникло загорання ємності з маслом. Об'єм ємності 400 літрів. Розповсюдження пожежі сталося на покрівлю будівлі підприємства. Завдяки умілим діям розповсюдження самої пожежі на ближчі будівлі споруди було призупинено. Пожежа була локалізована о 15-й годині 2 хвилини. Та ліквідована у 15 годині 6 хвилин.